здорово, дуже гарне повітря, тут дуже гарне чисте озеро, в озері дуже багато срібла є, так що дуже з задоволенням, і наші діти і ростуть тут, ми вже понад 10 років тут. Шацькі озера потерпають від нечистот. Після анексії Криму кількість відвідувачів збільшилась десятки разів. А системи водовідведення у сільських населених пунктах не збудовані. У 2014 році відвідав, скажімо, територію національного парку 80 тисяч за 2 місяці, а в 2015 році вже 140. І якщо таке навантаження піде і в цьому році, це будуть серйозні проблеми. Коли якість води, завдячуючи тому, що відпочинковий період досить короткий, від 2,5 там, до 3 місяців, ось що озеро має можливість самоочищуватися, то, скажімо, якщо, скажімо, в цьому році у нас буде відпочиваючих 150 і більше тисяч, це буде серйозно, скажімо, впливати на чистоту довкілля даної території. Ми маємо порядка до 2000 населення все літо. Літом в ті вихідні дні, п'ятниця, субота, неділя, їх буває 20 тисяч. І основна проблема, яка на сьогоднішній день хвилює і нас, як місцевих жителів, і в першу чергу вона хвилює відпочиваючих, тому що якість води з часом міняється і далеко не в кращий бік. Це відсутність каналізаційної мережі, ну і недобудовані очисні поруди. Дані споруди очисні, як на той час, належали турбазі Шацькі озера, потім пансіонат Шацькі озера і були введені в експлуатацію в 1968 році. Практично з тих пір технологія помінялася, вони морально і фізично устаріли. І на сьогоднішній день тут би мала проводитись біологічна очистка, котрої немає. Тут просто стоки витікають, на карту, бачите, зелена трава. І вони фільтруються, значить, ті викиди в ґрунт фільтруються. А тут досить серйозні бази. Це і пансіонат Шацькі озера, це і ГАРД Східноєвропейського університету, це і Львівський фізико-механічний серйозна база. Підключений, значить, туди і колишній дитячий табір «Салют», супутник нову, значить, відку кидають до обласний бюджет грошей хоче, політех, так само база Волинського, значить, технічного університету. У 2007 році за сприяння Антона Федоровича Кривицького з державного бюджету нам виділили 400 тисяч. До того в нас була деяка проєкту кошторисна документація, ми розпочали будівництво очисних споруд та мереж Світівської каналізації. У 2008 чи, я не пам'ятаю, 2009 сільська рада додавила 300 тисяч, щоб приміщення накрити. Кошторисна вартість на час розробки даного проєкту становила 14,6 мільйона гривень. Ну, на сьогоднішній час вважаю, що треба було помножити на 3, порядка 15 мільйонів гривень. По таких територіях, як наша, повинна була бути окрема державна програма. Оскільки в нас тепер уже немає Криму, оскільки ми бачимо, наскільки збільшився потік відпочиваючих, і вони хотіли би заплатити гроші за умови досить комфортне перебування свого, ну то, напевно, воно ж і вернеться. Вони привозять сюди гроші. Привозять для нас, як для органу місцевого самоврядування, привозять для наших людей, для підприємців. Вони гроші привозять сюди, і вони їх тратять з задоволенням. Але їх треба умови. Викачати бочку дуже дорого. 200-250 гривень. То коштувало. Може, зараз буде дорожче. Заїжджає та бочка, заїжджає та машина, йдуть дітки маленькі, йдуть люди, гарно повдягнуті, воно таке, і запах скрізь іде, і, ну, дуже, дуже нам тяжко без тої каналізації. Гарно в нас тут, озеро гарне, але треба його пильнувати, щоб то після нас ще щось залишилось.